Пілот живе стільки, скільки його пам'ятають, так говорять льотчики. А тим більш не можна забувати друзів та товаришів. Коло навкруги України на приватних літаках – данина, яку авіаційники віддають усім загиблим колегам. Акція стартувала зі Львова. 8 бортів піднялися у повітря на честь тих, хто вже зробив свій останній у житті політ. І цивільним пілотам, і особливо тим героям, які віддали життя у небі над зоною АТО. Ми пам'ятаємо цих людей. Це храбрі люди, які займалися евакуацією ранених, прежде всего, які виконували бойові задачі. І я думаю, що всі повинні об этом помнити, і потомки повинні об этом помнити. Російсько-український конфлікт дорого коштував військовим пілотам, особливо на початку так званої антитерористичної операції. Готовність нашої авіації була слабенька. Самоліти, воєнні, льотчики, пілоти літали мало. Зараз все становиться на місця, зараз армія вооружається. Пілоти готуються, зараз це буде все по-другому. Багатоденний пам'ятний переліт носить не тільки символічний характер. Приватні літаки сідають на зупинки у аеропортах, а не десь у полі чи на приватні площадки. Це не розповсюджена практика. А задача учасників акції ще й наголосити. Треба розвивати інфраструктуру перельотів. Приватники теж мають право користуватися злітними смугами. Це зручно для них та вигідно для підприємств. Саме проще із всіх аеропортів України було договоритися з Дніпропетровським. Я вам хочу сказать, что Днепропетровский аэропорт на сегодняшний день наиболее открытый аэропорт для частных пилотов, для General Aviation, для выполнения полетов сюда. Оптимальные расценки, оптимальные условия. А на самом деле это очень серьезная проблема, которая стоит, допустим, как минимум у нас в Украине. И мы делаем все для того, чтобы ее решить. Мы этот перельот ми робимо по міжнародним аеропортам і аеропортам України. Пан Геннадій зазначає, вартість посадки в аеропорті для приватних пілотів в Україні захмарна, і льотчики навіть звертаються туди неохоче. Цю систему треба змінювати, і зараз вони демонструють – це реально. Алевтина Варава, Максим Бодриченко, новини 9 каналу.